Ну, зустрічайте автора книжки першої української музичної біографії, яка присвячена братам Гадюкіним і Сергію Кузьмінському, Юрко Рокецький, ваш оплески. Юрко, дякую тобі дуже, що приїхав з далекого Львову. Мало хто так приїжджає. Привіт, Юрко. Значить, побачимо. А ти книжечку не взяв з собою? Так, я взяв книжечку, одну секунду. А ні, сюди, зараз нас я принесу, я думаю. А, тут десь недалеко. Так, да, це Юрко Рокецький, людина, яка 6 років писала презентацію, щоб, ну, спеціально вона писала для презентації в клубі «Бігме». Зараз ми чекуємо. Я знаю, що мало хто сьогодні читав, коли була Каскопа, я думав, тільки легко прочитав книжку, так? Да? Є хто в залі, хто читав книжку? Тоді, добрий вечір. Да, давайте спочатку Юру ще раз привітаємо. Юра приїхав, дуже приємно. Так, я, до речі, вперше у Дрогобичі завжди, та, хотів завжди побувати, але, власне, щось відкладалось, відкладалось, і тут якось само все склалось, і круто. Так, нічого не побачив, да, не сольову? Нічого не побачив, але все побачимо. На ратушу не ходив, так? Ні, не встиг. Старинською не їздив? Так, доведеться приїхати в день. Так, да, треба ще, так, хто ще не знає Юрко, як він дуже смішно в інстаграмі, єдиний живий вокаліст Мертвого Півдня, так. Да. Це правда, так, да. Можете, хто не знав, послухати вже і класні нові пісні, можете слухати старі. Ну, Юрко, розкажи, будь ласка, давай в двох словах, бо, ну, реально, це перша біографія, і хто запропонував тобі цю ідею, і як ти погодився, бо я знаю, що ти ж все ж таки музикант, тебе кажуть, що 40 було проєктів до цього музичних, і чому саме тобі запропонували написати? Дивись, тільки тому, що я музикант, напевно, я і дійшов до цієї ідеї, тому що мене задовбувала та музикантська солідарність. Чому про якихось Джимів Моррісонів і всіх інших топ рок-н-рол старс і навіть нижчого дивізіону є біографії, а про жодну українську рок-зірку немає досі. А Сергій Кузьмінський – це, до речі, найбільша українська рок-зірка в усіх розуміннях. І тому що, ну, він настільки самобутній і настільки він стоїть у стороні від так званого цього нашого шоу-бізнесу, в тому числі рок-н-рольного, що про нього не говорити просто не можна, а писати дуже цікаво. Ну і плюс дуже багато білих плям було, незрозуміло, якихось нестиковок і, в принципі, цікавий. Цікаво було дослідити його шлях, і коли я вже почав занурюватись в це все, то мене це так надихнуло робити прямо біографію цілу, бо спершу була ідея, ну, такої збірки спогадів. Типу, збірка спогадів – це насправді доволі гидка штука, тому що вона не дає якоїсь цілісної картини, кожен пише щось своє, і воно десь розбігається, ну, не централізується до кінця. А ти як біограф, ти зводиш все вкупу і формуєш свого героя якимось більш-менш таким об'єктивно зрозумілим для читача. От. Тому десь так я і працював, і десь на певному етапі я почав то все ліпити. І не хотілося, знову ж таки, робити таку суху біографію, а хотілося, щоб він був живим, щоб він розмовляв зі своїми друзями, щоб ці люди теж були якісь непередбачувані. Вони такими і були, до речі. І щоб це все складало таку картину, таку навіть в чомусь кіношну, в чомусь закінчену і, ну, власне, цілісну. Да, бо там не просто, якщо ви там навіть не знаєте, наприклад, братів Гадюкіних, я не знаю, що з вами, де ви були ці всі 35 років, 40 років українського рок-н-ролу, але тут ще дуже класно Юрко підмітив, він прямо вперше всю львівську історію цього рок-н-ролу, як вони від супервуйків там, від цього саду, де збиралися хіпани в 80-х-70-х роках, і це дуже дивно, ну, враховуючи Радянський Союз. Вони знаходили там ще фестивалі робили. Там дуже класно показана, в принципі, картина, як зароджувався цей рок-н-рол український, і не тільки через Гадюкіна, як там люблять їх асоціювати тільки з поганими залежностями, але і показана просто вся структура, і не тільки львівського, а в принципі української культури. Тому я дуже раджу, і я бачу, що ви дуже хочете її придбати. І не переживайте, Юрко привіз, у нього дуже сильна спина, не така, як у мене. Він привіз книжки, тому з задоволенням, хто захоче придбати і почитати, і, ну, дізнатися дійсно першу українську біографію, це дуже кльово. Ти знаєш, до речі, історію про, якщо, мабуть, це Віталік, Юрко звали, хто був, ну, водієм Гадюкіних, чи
Може, ти не знаєш, у Гадюкіна був завжди 13 учасник, і це людина, яка була водієм, кухарем, але вона займалася, от вони приїжджають в Чернівці, і треба знайти мак. І у такий умовний водій був саме з Друговича. Да? Та навіть є десь фотографія досі на стіні, наскільки знам, хтось з Олегових друзів казав, що є фотографія, де вони стоять біля церкви Трійця, Кузьмінський, оцей прекрасний пан. А? Да? І, на жаль, він вже помер, зрозуміло, яких причин, але тим не менш, да. Ти знав цю історію, що їх там двоє було? Вони є в книжці, ця історія. Я не знаю, чи конкретно про нього йдеться. Там один замерз, а інший наш. Так, є в книжці про того, що замерз. Здається, його Гоша звали. Ні, Гоша не наш. Так, він був, числився вантажником. В нього була задача приїхати на день швидше у місто, в якому мав бути концерт. Знайти всі необхідні компоненти для ширки. Дитина прийшла сьогодні класно кайфанула, да, просто? Перепрошую. Да. Ну, не зрозуміло. Краще хай від нас дізнається, знаєш, ніж так, за гаражами. І підготувати тоді все для цих чудових хлопців. Але він замерз десь в полі, да, наскільки я пам'ятаю, коли... А, він чекав, замерз в полі, він чекав господарів, щоб придбати ті самі компоненти. І просто знайшли зранку вже таким, як треба. І з позитивного, так. Що ми ще... Слухайте, де ви ще такі історії прочитаєте? Тому... Ну так воно, так, це дуже правдива історія. Там, хоча я знаю, що... Я так розумію, розкажи взагалі, як це інтерв'юання було з музикантами, бо я знаю, що, як завжди, диктофон вимикався, і вони кажуть, ну давай тобі розкажу, але не на запис. Було багато, думаю, історій, так? Та, звичайно. Типу, ні, ну я завжди попереджую, що я записую, тому що це навіть не тому, що... Це інтерв'ю, а просто дуже багато вилітає з голови, якщо ти не записуєш. А потім, коли розбираєш інтерв'ю, ти такий, о, ми про це теж говорили. Ну, круто. Розбір інтерв'ю — це особлива тема. От. І дуже цікаво, я говорив, до речі, з Шулею. Тому що Шуля взагалі не хотів давати інтерв'ю, я йому сказав, типу, що я там... 500 гривень. Тисячу. Це басист перший, так? Я так розумію, що... Ні, це взагалі засновник гурту, який придумав саме назву «Брати Гадюкіна», і з якого взагалі знайомства із Кузою почався вся історія гурту «Брати Гадюкіна». І він, єдине, що він писав російською мовою, у них було декілька пісень на самому початку, власне, авторства Шулі. І потім у них був невеличкий тур, кульмінацією якого був виступ на фестивалі «Сирок» 88, наскільки я пам'ятаю. Або 89. Ні, 88. 88, так. І, власне, на тому «Сирку» вони виконали одну україномовну пісню, дві україномовні Кузі, і решту зіграли пісні Шулі. Оці Шулі пісні, вони не справили жодного враження на москалів. Ну, тобто, звичайний русський рок, так? Але пісні Кузі, вони були вибухом. Про них написали в пресі, що це було щось особливе, неймовірне, цікаво. І вони звернули на це увагу. Саме Кузі, він вирішив, що потрібно писати українською і розвивати оцю свою стилістику, яку він намацав, так би мовити, в певний момент. Що, ну, хоча вже на той час починав свою музичну кар'єру Лесик Дацюк, Лесик Бенд, нагадаю, теж культовий тут гурт Заходу України особливо, але Кузі була дещо така більш, може, така брутальна тематика текстів і трохи інший вектор. Тому Кузя, от він зробив тоді свій перший альбом, все чітко, а Шуля, через те, що він сильно сидів на наркотиках, він випав з групи. Хоча в нього був статус особи, яка може завжди повертатися в групу. Ось. Але вона жодного разу не повернулася. Ні, до речі, був прецедент, коли він вже майже мав грати, але він тоді захворів на жовтуху і не поїхав з ними в тур. От. Але такий прецедент був, і Кузя, він, до речі, своїх друзів дуже поважав. В нього їх було небагато, але ті, хто були, кого він допустив до себе, то це було forever. І Шуля був все-таки одним із тих людей, яких близько були з ним спілкувались. І Шулю він, власне, завжди якось шкодував, жалів, навіть в нього вже, коли був ЖЖ, вже пізні часи,
Він казав: «Шуля, якби в мене була можливість тобі дати навіть будиночок десь тут біля себе, я би тобі дав з радістю», бо ну, він його любив по-своєму. Хоча це був такий торчок, зек і взагалі сумнівна особистість. Як Сергій Кузьміцький, торчок, зек і сумнівна особистість. Там вони були схожі чи в чомусь. І, власне, вони стояли біля витоків. Ну, у нас, як я казав, ми чуть потеревеніли, ми в другій частині далі ще поговоримо про книжку. Зараз ми будемо так знайти пару пісень, полялякали, ви так збодрилися, згадали, а, я чула цю пісню, або чули. Тому у нас є такий супербенд, назвали брати Жабякіни. Зустрічайте Віталій з гурту Мері. Хто там наші? Артем Труба з гурту Жадани Собаки. Бачите, люди їхали з великих країв, щоб зіграти цей концерт. Можете виходити по одному. Сергій, прекрасний джазмен, прекрасна людина. І Олег Барбанчик. Приходьте, приходьте сюди потихеньку, де щас хлопці вам заграють корпус. У мене три пісні були. Це не те, що ми там щось буде. Вау, зараз зробили шоу. Це більше джем сейшн, ми так просто підготували, щоб це його і то його. Зараз я вам скажу. У нас перша пісня «Звездочка моя», да. Все, можете підтримати молодику канацію. Ми перші виступаємо і останні. Ти просто була обрав'ячий вон.
ще одну класику рок-н-ролу, а вже, власне, гурту «Мертвий півень», у якому мені зараз доводиться співати, і це велика радість, насправді, особисто для мене. Сподіваюся, що колись ми в Дрогобичі зможемо виступити, принаймні, мені була б цікава така перспектива. Зіграємо для вас класичну пісню «Beautiful Карпати». Що близькі, брати Жабякіни, да. Це ми так утончено побачив, бачите, мухи починають нервувати, ми тебе, знаєте, що трошки вони тут слиняться. Я такого не бачив, чесно, да. Мухи в листопаді, це просто диво, да. Мірикл. Дякуємо моху за це, да, що будь-якому. Ну, нормально справляється, да, хлопці? Супер гурт, це наш, ми будемо на Євробачення з цим проєктом. Дуже круто. Дякую, дякую, вони стараються, стараються. Для Євробачення. Для Євробачення підходить, да. Нормально, що. Це ж нові пісні. Юрко, розкажи мені, будь ласка, це ж в принципі перша взагалі книжка, і от розкажи мені про емоції, коли ти це пишеш. Я розумію, ти вже ненавидиш кожне слово, ти вже переслухав тисячі думок, тисячі людей. Там один каже, та ні, такого не було. А та жіночка, там менеджерка перша каже, та ні, так саме так і було. Міхась каже, та там взагалі так не було. І потім ти оце воно народжується. Яке тебе було відчуття
до моменту, коли ти пишеш, і коли це сталося, я, наскільки я знаю, зараз вже продано більше, ніж 2000 книжок, тобто перший тираж вже розлетівся, зараз є вже декілька премій вас висувають, пане, да, я чув, що така історія, да? Книга увійшла в довгий лист книги року BBC, в розділі есеїстика. Так, да, заходить, це може, вау, ніфіга собі, може, підняти его. Я, так, коли... Wow. Коли я її здав як рукопис, все було нормально, але потім ми почали допрацьовувати деякі епізоди, просто видавець сформував команду, яка мала, яка вже продюсувала книгу, і в мене було багато задач по допрацюванню матеріалу, наприклад, деякі епізоди треба було розширити історично, наприклад, так, там бракувало трохи. Оцієї якоїсь складової певної. Потім ми працювали вже з редактором, коректором, ну це зрозуміло, але саме остання стадія була найважча, тому що це треба було ретельно вписати всі джерела, обзвонити усіх фотографів, там дуже багато фотографій, і потрібно було ну просто ретельно оці всі права відслідкувати на музику, на фото, на... Це була важка робота в плані, ну, така кропітка, тому що це займало дуже багато часу, хтось відповідав, хтось не відповідав. Плюс були узгодження вже з самими учасниками книги, зокрема Гадюкіна. Вони, хоча їм скидав рукопис неодноразово, але вже почали вони читати аж на самому пізньому етапі, і там вже почалися якісь правки по редактурі. Це дуже важко, тому що редактор свою роботу зробив, допустимо, відпрацював, а ми вже починаємо по-новому, тобто якісь вносити правки, це по 10-му. Коротше, закінчилося тим, що один з Гадюкіних сказав, я там типа не підпишу контракт, поки там не внесуть мої правки. І дійсно мені довелось знову ж таки... Причому нерв... це було важко, що це був сам Сергій Кузьміцький, да? Нервів було, пішло просто величезна кількість на узгодження всіх цих моментів, етичних, там, моральних і юридичних. Тому ну, в мене вже, чесно кажучи, не вистачало взагалі здоров'я. Я пам'ятаю, станом на червень, місяць цього року в мене вже прям нерви здали, я просто готовий був вибухнути. Видавець просто казав, чувак, потерпи ще трохи, і ми це зробимо. От, тому це дуже-дуже складна праця. Крім того, що кажу, роками накопичився матеріал, потім це все складалося, виписувалось. Ще було багато перепон, таких психологічних, таке враження, що всі там щось мали до чого домагатися. Тому, коли вийшла книжка, я вже нічого не відчував. Я просто, я вже перегорів дуже сильно, тому що найбільше задоволення відчував, коли безпосередньо писав її. От просто я писав, я занурювався в цей... Вона так і читається, до речі. Вона так, ти ніби занурюєшся в цей всесвіт, і вона так плавно йде, одне за одним, там якісь там йдуть деталі дрібні. От. Але допрацювання, вся технічна сторона, вона невідома читачу насправді, але це, повірте мені, хто працював взагалі з документалістикою і з історією, це жахливо, це важко, це постійно якісь є моменти. Тим більше багато людей ще живі, і, власне, про них по-живому написано. Крім того, в мене було відчуття страху, певне, тому що, знову ж таки, є, ну, там книжка 18+, там є якісь моменти доволі такі пікантні. І я дійсно хвилювався, що мене будуть видзвонювати, переслідувати і так далі. Тому, ну, про Вакарчука зараз, так? Ні, Вакарчук, до речі, він вже написав відгук, і він один із перших, хто дуже хвалив книгу. І... Причому навіть не читаючи, я наскільки знаю, Вакарчука, він дуже гарних річ. Слухай, ну це ж Вакарчук, він перфекціоніст, знаєш. Він якщо не прочитає, він не буде нічого, ніяких давати висновків. Він довго, це дійсно, у нього не було часу на це. Але він прочитав, і тоді вже дійсно там написав свій відгук. Сергій Жадан так само прочитав. Теж це зайняло трохи часу. Ось. Але ми отримали їхні, бачите, на обкладинці. Тут є від Святослава, від Сергія, їхні. Ну, зато анотацію написав Андрухович, так? Да? Тут мав бути це патріарх, і це зробив так, патріарх. Так, Андрухович, до речі, він мало не фан цієї книги. Він мені особисто каже, що це одна із таких його... дуже важливий для нього книг, і він дуже хотів її модерувати, але, на жаль, не склалася нас модерація, тому модерував МОХ. Ну, це теж непогано, насправді. Це так, це ти будеш вже потім пояснювати. Та хто, кому цікаво, знаєте, чому Андрухович мав бути, в принципі, першою людиною, да, яка написала музичну біографію. Я Андруховича зустрічав тричі. Перший раз я зустрів у 2012 році в Харкові на концерті.
Тоді розпався Мертвий Півень, я його зустрів, пане Юрію, поцілував хрест, і все це, що от, патріарх все-таки. Кажу, коли вийде Мертвого Півня біографія? Вже обіцяли 10 років. Він каже, от я шукав кінцівку якусь, і от вона розпалася, це ідеальна кінцівка для моєї книжки. Пройшло 10 років, на жаль, помер міського Барбара, після нього помер Любомир Фудорський. І я кажу, Юрій, ну може це вже якби знак, що... Та там тепер, каже, а він такий лінивий, каже, а там тепер я не можу по авторським правам, бо міська немає, Любомира немає, як же напишу права, там є голоси на диктофоні, він колись з ними їздив в тур, і він записав всі, а як же тепер хорні права? Коротше, щось відомо. Ну, це те, про що я казав. Типу, права – це важливий момент. До речі, в нас воно все, знову ж таки, якось так врегульовано, не до кінця не зрозуміло. І щоб ви розуміли, що більшість класичних українських гуртів рок-н-рольних, в них з правами повна лажа. Так само це у «Мертвому півдні» теж там були моменти. Ну, ми намагаємось їх всі виправити, зараз частково виправили вже. От, але це стосується і ВВ, і Гадюкіних, і багатьох інших. І всіх інших, так. І Вій, да. І Скрябін, і Хована Причина. Тому що в 90-х ніхто це не заморочувався, а законодавство було наполовину радянським, наполовину не прийняте, не легалізоване. Відповідно, оці моменти, вони висять в повітрі. Але що стосується біографії Півнів, то я знаю, що там база зібрана хороша. От, єдине, що це, ну, бажання це робити, а я більш ніж впевнений, що Юрко просто знає, який це шмат роботи, і це треба випасти з життя на 2-3 роки, і оце сидіти і колупатися. Просто це має він зробити, знаєш, це ніхто не має робити. Це має він зробити, тому що це... Це його хрест. Так, тому що Мертвий Півень і Андрухович, це просто кажемо А, кажемо і зразу кажемо Б. Це нерозривно просто. От, і так, було б чудово. Так. Ну, подивимось. Я ще згадав Сергія Жадана, він то. Ну, я б часто згадую Сергія Вікторовича Жадана, знаєш. Рано чи пізно ти вже вишився, але ти згадуєш, що хочете, не хочете, це як діагноз вже. І він мені розповідав, він в 92-му завантажував їх ледь живих Гадюкіних в готелі Харків. В готелі Харків взагалі дуже цікаві речі відбувалися. Він їх напоїли самогоном. І хто знає, перша, як сказати, літературна колаборація людей, це був Сергій Жадан і ще декілька поетів, вона звала «Червона фіра» по пісні братів Гадюкіних. І вони цією «Червоною фірою» прийшли на концерт, напоїли самогоном, і я пам'ятаю, що маленький Жадан своїми маленькими ручками 18-річними заносив в готель Харків легендарний гурт. І також десь в Харкові, я не знаю, хлопці розповідали про цей легендарний диван, я думаю, ти знаєш цю історію, так? Коли вони заночували Гадюкіни в номері в готелі, і щось хтось пропалив сигаретою диван, і що придумали брати Гадюкіни? Давай просто його розпиляємо і винесемо на сміття. І вони так і зробили. Да? І приходив вранці прибиральниця, каже, а де диван? Тут не було дивана. Тобто це суперлогіка. Пропалили сигаретою, можна було заплатити там, не знаю, 200 гривень, щоб там... Просто розпиляємо його, винесемо по одному і просто викинемо, скажемо, просто не було дивана. Ти щось згадуєш? У мене була історія, яка, до речі, ну, щоб ти розумів, під редактуру попала третина книги. Тому що в мене було 9 тисяч символів, а редактору дали завдання скоротити до 6. То Бойченко там просто за голову схопився і такий, блін, ну ви знущаєтесь. І ми з ним там боролися за багато історій всяких. Одна не попала, це коли Мішаня прокинувся в готелі від того, що об'явили по телеку гурт брати Гадюкіни на сцену. От. А він в готелі дрихне, знаєш, він такий. В смислі, ну, він мусив, типу, бігом вставати, добиратися десь до тої сцени. А як почекається, це як його потребувати? Десь заснув там щось? Ну, в готелі працював телевізор. А, знаєш, там транслювали цей фестиваль. Трансляцію якусь, так? Так. І, ого. Так. Ну, і ще було, щоб дитина вже подорослішала остаточно, то в Коломиї був концерт. Ну, ми згадуємо знову умовного вантажника, умовного водія Юру, Жору, Гошу. І там концерт десь на площі, пол в Коломийці було. А вони тільки почали варити, ну, борщ, давайте це назвати далі борщ, кислий борщ в п'ятку. І вони вже варять, а приходять, стучать двері, підходить Міша барабанчик, каже, там мусора. А вони такі, що робити, вони щось варять, цей борщ. І що ж не знаю, що ці ложки стоять, ложки, резинові ці штуки. І, ну, Міша, йди розбирайся. Приходить, відкривають двері, кажуть, про ті Гадюкіни, так,
вам пора на сцену. И Миша такой сразу включає вже цього. І ще 5 минут, пожалуйста. Повертається. Вони зробили свою справу і поїхали на концерт в Коломиї. Да, це було принтер. Цитата, бо, на жаль, всі гадюкіни майже вчилися в російськомовній школі Львова, налікайтесь, да, дуже було багато російськомовних школ, і гадюкіни саме багато хто були російськомовні. Да. Майже всі, окрім Ігорка. Завдяки цій, скажімо, їхньому, наприклад, тому ж походженню Кузі, так, і він напів росіянин, напів українець. Полукров, так. Він мав трохи інший якийсь такий погляд, і, можливо, бачив десь зі сторони, як можна цю культуру видозмінити. Тому в нього і такі тексти цікаві, я думаю, що він якось ніби з іншої точки зору писав. І він все-таки дійшов до політичної соціальної лірики в альбомі «Хлопці з Бандерштату». І то дуже якісний, як на мене. Причому, знаєш, ти класно книжки показав, бо він завжди казав, я політичний, ла-ла, потім виходить пісня Морозенка «Ганьба у віки в Раді». Це взагалі не аполітична, а навпаки. Так, це прям таке, що з ньому сиділо. Те ж саме, коли він повернувся в Україну, це теж саме була історія. Але, бачиш, тут просто він не писав для себе, і тому він набагато радикальніше просто подавав ці тексти. І це було вибухом свого часу. Так само, до речі, «Хлопці з Бандерштату», воно було більше приколом, ніж, в принципі. А так склалося, що мало не якісь візуалізація майбутнього просто цієї пісні. Ну, особливо ці два рядка, які, в принципі, типу, хто полізе в льоху, хто під кулі піде, і зараз прям це... Ну, це майже гімн просто ЗСУ, деяких частин, я бачив, вони маршами йдуть і співають. Тільки там можна перефразувати, хто перепливе в Тису, а хто під кулі піде. Да. Це просто змінилися, да, варіанти, типу, втікання від війни, але тим менше така реальність. Да. Ще згадав, ви не думаєте, що зараз ми ще будемо ідеалізувати Сергія Кузьмінського як національного нанопатріота? Ні, він... До речі, цього немає в книзі, там немає якоїсь ідеалізації. Там... Так, так, там все як є. Слабкі сильні сторони, все показано прямо. І щоб ви, хто, у мене просто дві трагедії з Гадюкіна, в 2006 році вони, чи 2005-му зробили один концерт, і це просто було 12 тисяч людей в Палаці спорту, мінус 20 температура, і я тоді не поїхав, ну щось там не було. А я поїхав. Я бухав з Bloodhound Gang на концерті в Одесі, коли вони прапор... Але не про це! Ти був, да, на концерті? Але була в мене друга спроба, да. А в 2009 році мені сказали, як морфія до мене підійшли, двома таблетками. Дивись, в одній таблетці ти їдеш в Люботін на театральний фестиваль з театром «Котілок», або поїхали на «Чайку» фестиваль, де виступають гадюкіни. Що робить Саша? Саша жалкує про це вже 15 років, да. Я поїхав в Люботін, класно повисіли, просто неймовірно, да. І потім всі мені писали, блін, такий був класний фестиваль «Чайка», це був останній фестиваль «Чайка», і там був останній, на жаль, виступ про тів гадюкіних. Але до чого я вів, що Кузьміцький погодився, там він там писалося, що після революції вони знайшли енергію, потім Кузьміцький спокійно відповів, у мене просто згоріла материнська плата на комп'ютері, вона коштує 2500 баксів, і мені прийшлося погодитися, бо їм там 100 тисяч доларів запропонували, да, за цей концерт, ну, в глобальному. Один концерт коштував 100 тисяч баксів. Це була їхня умова, типу, Кузьмінський не хотів лобати концерт, ну, на якихось там смішних умовах, так. Тобто завдяки спаленій материнській платі був цей легендарний концерт «Бродила». Слухай, він взагалі не хотів його грати, він вирішив вказати таку суму, на яку ніхто ніколи не погодиться, знаєш. І він взяв на понт Піналова, а Пінало виявився непростим чуваком, і він зходу йому сказав «Окей». Да, тому якщо ви хочете подивитися, ну я коли напиваюся, що ви бачили цей мем в Твіттері, коли чувак з ножем стоїть і показує всім музику, яку він слухає, це саме концерт «Брати Гадюкіни в Родила», всім радше, це топовий концерт, це просто диво сталося. Тоді, ну, 10 років вони не виступали, так же само Кузьмінський прожартував, що ви побачимо через 10 років. Ну що, я нагадую, що ми сьогодні на презентації книжки, і цю книжку я бачу, що вже хтось багато хоче її купити, але не зараз, вибачте, бо завжди вже відчуваю, що брати Жаб'ятіни зараз хочуть виконати дві пісні, виходьте сюди, будь ласка, Віталій, ви пам'ятаєте, де прекрасно можете звучати Сергій, Олег і, звісно ж, Артем, да. Зараз вам скажу, які пісні, да, у нас, ми, типа, хотілося б, звісно, як караоке, щоб ми співали, але зараз я вам скажу, що. О, навіть може я щось вам співаю тут. Блін, і мухи, бачите, знову збудилися.
А, ну ми хлопці з Бандештату, да. Якщо ви не проти, да, під вашим обласки ми заспіваємо пісню в інтерпретації мертвого півня. Я тоді вже залишусь, щоб не сидіти там. Хочеться бути з вами. Я перекрию Віталіка очі. Може, якщо ви хочете хтось там підтанцьовувати, можете виходити. Ми ж цей газон стілили. А можете тут, хто хоче, будь ласка, робіть це. Пісня «Ми хлопці з Бандештату» в інтерпретації «Мертвого півдня». Два культових гурта в одному спливися, да. Так буває, да. І все це виконує, ну, легендарний Андрій Гопичині клуб гурт «Брати Жалятні». Поїхали, хлопці. Да, є такий гурт Андрій Кіл, який потім став гуртом Скрябіним. Ми сьогодні співаємо пісню «То моє море». Раз ми пішли по галичанській темі, тому можете курити траву прямо в залі. Жартую. Я жартую, так. Да. Я курить на вулиці. Можете допомогти, я просто не знаю текст. Ну ви там знаєте. Можемо всі разом, так. Да. Перепетируємо. «То моє море». Погано.
Класно не співатися своє життя, і так дякую, що Юрко приїхав, не знає текстів деяких пісень, що приходиться діду розчихнути свій вокал, класний вокал, погоджуюсь, так, да? Господи, дарований Богом, де ще таки взяв. Ой, так добре, що ти просто тепер старий волонтер, працюючи на радіо, твоє радіо, так. Да? Хтось може подумати, що це прокляття, ні, це дарування Боже, так. Да? Я працюю на двох радіостанціях, Харківське накипіло і твоє радіо, так. Да? Дуже дякую їм за рекламу, до речі, так. Да?
Ну, реально не було такого, знаєш, коли ти писав, що трошечки завіса цього впала, що тепер це стало, типу, ну, ти побачив, що це прості люди, побачив, що вони могли там багато разів померти, і ти поговорив з усіма цими учасниками гурту, не стало такого магія, що пропала магія Гадюкіна, чи навпаки? Є таке, ти знаєш, ти, взагалі ця магія пропадає, коли ти зближуєшся з публічними людьми. Так, я знаю. І одна справа, коли вони на сцені чи в публічному просторі, знаєш, а інша, коли за кулісами. І, ну, це звичайні люди, зрештою. Просто вони роблять якісь неймовірні речі особливі. І так, так, було таке, звичайно ж. Але, слухай, Гадюкіни – це штука, яка вже поза критикою давним-давно. Тобто їхній внесок в українську культуру і взагалі в український рок-н-рол, він вже, скажімо так, безцінний, неоцінений і дійсно дуже важливий. Тому, ну, і Кузьмінського вже, зрештою, давно немає, а саме Кузьмінський був ключовою, насправді, фігурою у цій всій історії, і саме його життєпис, він найбільш цікавий з їх усіх. Тому так, тому з одного боку, знаєш, ніби так, ти познайомився з цими людьми, бо дійсно в певному сенсі колись я дивився на них, як на навіть підійти вже до гурту без Кузі. Так, дуже високі. Так, знаєш, мені підійти до них було вже доволі так непросто. І там я тремтів, пам'ятаю, я хотів запитати, як стосовно того, що я буду писати книгу, а раптом мене відмовлять, а вони мені не відмовили, і це мені дало поштовх, натхнення, знаєш. Ось, але ти знаєш, мені все склалося на свої місця, коли була київська презентація, і там було дуже-дуже багато цих зірок, які всі... Всі, хто були в книжці, можна сказати, там всі зібралися. Так, 100%. І вони всі якось так з таким натхненням виконували їх пісні. Видно було, що це було в кайф. До речі, ніхто не просив ніяких гонорарів за виступ навіть. Бо не було грошей, в принципі. Грошей не було, це само собою, звичайно, але, ти знаєш, ну, менше з тим могли там для суперзірки якоїсь, може, і щось подумати, але ніхто про це навіть не стояло питання. Просто... Ну, і там Йорк, я знаю, що й зайнятий був, да? Що тоді не мог передати на презентацію. Що... Його якраз тільки там і бракувало. Бо я знаю, що, ну, то не знаю, Radiohead теж виросла на піснях у Борті Валюкіни, але це перший альбом, це їх комп'ютер, це ж повна калька було не любити. Частково з Бітлз, частково. Так, нахватались, да, потім кажуть, да, що це моє. Нагадую, да, що ви можете зараз придбати цю книжку, і зараз, ну, давайте так, я знаю, що другого бачу до цього готовий, це буде, мабуть, ну, максимум другий звучати, бо перше мені сказав Юрко в примерці біля туалетку, ми стояли і готувалися до цього інтерв'ю, бачите, наскільки професійно підходимо до цього, що, і я надію, що на BBC не тільки твою книжку виграє, що і, ну, і це наш з тобою зустріч. Це, до речі, теж несподівано, що BBC зацікавилась Сергієм Кузьмінським, так само, як в УКУ, знаєш. Я б КГБ колись зацікавилася Кузьмінським 2008 року, так ти про BBC, ну, за все своє плата, так. Якщо можна про це говорити, наскільки я знаю, випадково, от, по-моєму, в 2026 році гурт УВВ виконується 40 років. І нас... Уявіть собі. Да, ми дожили до цього, да, можливо, і доживемо, враховуючи, що відбувається. Але це якось вже виходило на тебе, так розумію, чи це ти ще, поки що невідомо? Це не секрет. Олег Скрипка дуже сильно, не так, йому дуже сподобалось все чітко, так, і про нього там йдеться в багатьох місцях. І ВВ, до речі, вони надихнули Кузю, до речі, працювати з українським матеріалом, в тому числі. Тобто, просто вони його переконали вчергово, що це правильний шлях. Але, знаєш, мені здається, що якщо ще 2 роки пройде, то, ну, Скрипка вже настільки буде закенцілена, що ця книжка, мені здається, буде, бо... Ти правий, абсолютно. Бо він король гівна, просто, так, за останні 2 роки, просто, якщо ви хочете, щоб гівно сказалось в ефірі щось, то, будь ласка, здайте інтерв'ю Скрипці. Ну, є така штука, що Олег трішки, ну, такий, інколи непередбачувані в висловлюваннях, але книжка не зовсім про Олега Скрипку, а більше все-таки про феномен воплів Відоплясова, які стали справжнім культурним феноменом перебудови, так звані. Ну, то кажуть, другі після Гадюкіна, як у нас тут кажуть. Ну, бачиш, для киян вони все-таки перші після Гадюкіна. Так, а в киян це єдина гурт, який з Києва, типу.
Ну так, але ти знаєш, тут дуже хороше все-таки має значення. Знаєш, я думаю, для заходу України все-таки Гадюкін це number one завжди буде, а для центру або для київської туси, ну в них ловиться якась особлива любов. Це ж був єдиний гурт, на якому десь всього пробутав їх в Києві. Бо реально всі інші гурти, всі, як ви знаєте, ну Віланд. Багато гуртів з Києва, до речі. Так, ну вже ближче до теми рухатись, то він захотів, щоб з'явилася ось така книжка про Вовена. Я, чесно кажучи, взагалі не якийсь біограф гуртів, чи я не літератор, це ну, нормально сміливо говорю, я музикант, в першу чергу. Ось. І ну, просто я великий бібліофіл, люблю читати, люблю якісь експерименти завжди творчі, за любий шухлер. Ось. І тут ось така вже, значить, вже серйозна пропозиція про ВВ попрацювати. І вона вже... Сестра Тельнюк далі. Я боюсь, що вона може не сподобатись ВВшникам, тому що ну, ми не виходимо з принципу компліментарної літератури. Тобто, на що вони заслужили, та вони і отримають зрештою. Але те, що це був феномен дійсно 80-х, це факт. І так само це найуспішніший гурт 90-х, це теж факт. От. Те, що зараз відбувається, ну це вже важко назвати творчістю, так? Це вже, в принципі, доживання якихось останніх років, але ми маємо... Це кавер-бенд на ВВ. По факту гурт не закритий, знаєш, і ну, не будемо не давати шансу легендам, легендам завжди потрібно давати певні поблажки, це нормально. Ось. І, можливо, це для них стане поштовхом. До речі, знаєте, це цікаво переосмислити своє минуле, тому що коли ти живеш своє життя, і тобі, можливо, не завжди вдається зазирнути в себе самого і подивитися навіть трохи зі сторони, що, чого ти досягнув і що відбувалося. В Олега Дистря теж є, він там в якихось сумнівах, комплексах перебуває трішки є. Але я, наскільки там почав оцінювати ситуацію, ну там є про що писати. Є дуже багато цікавого відбувалося в київському власне андеграунді. І цікаво, що не вони одні українською співали. Теж були інші гурти, вони мали там чисько-російські, чисько-українські. Спроби відбувалися, там була своя заваруха, каша, там був рок-клуб, там була ця артіль. Так звана там, ну коротше, було багато цікавих процесів. Український рок-н-рол, він, хоча він був русифікований, але він існував, він був не схожий на російський, він був самобутній, була своя туса. В 90-х вони порвали Францію, це теж факт. І порвали вони завдяки тому, що вони мали дуже специфічний стиль свій власний. Тобто вони настільки замішали оцей рок-н-рол західний з якимось оцим таким власне українським дивним панком, пострадянським навіть, постпанком навіть. Ось що вони знесли дах багатьом французам, їх навіть закликали на топ-фестивалі європейські, вони виступали на дійсні за INXS і так далі. От. Є про що говорити, є про що писати. Так, точно так само, як і про Гадюкіних, ми багато чого не знали, поки не занурились глибше. І взагалі досліджувати українську культуру і власну взагалі культуру – це нормально, абсолютно. І в кожній країні, як бачите, є безліч книжок. Зайдіть в любий Екслібріс, там є просто море книжок про рок-музику, а у нас чомусь їх немає. Але про це, що щороку ми маємо сотні і навіть тисячі нових книжок українських літераторів, які пишуть про що завгодно, тільки не про музичну культуру. Ну, про музичну пишуть, але дуже мало, дуже якусь таку абстрактну фігню, за перепрошення. Я нікого не хочу образити, але, знаєте, людям все-таки цікава масова культура і якась ну, рок-культура – це одна із найяскравіших проявів, в принципі, публічної музичної культури. Ну, зараз, знаєш, ще й важко такий час, що в основному зараз, ну, ми ж як я завжди... Це не завжди важко. Не важко, я погоджуюсь, да. Але я маю на увазі, що зараз така ситуація, що я завжди, знаєш, коли мене питають, що там у вас в Україні, я кажу, ми зараз, ну, палаючий літак, і ще всередині палаючого літака люди десь ще підпалюють всередині, знаєш. І тут треба і про війну все декламувати, і документувати. Війну дуже багато. Це, да, але... це єдина книга, мабуть, в тому довгому листі. Ну, просто її писав, да, коли її давно почав. Да. І маю на увазі, що зараз треба і культуру, і про війну все злочини росіянські фіксувати, і вже рефіксувати щось, і щось виправляти. І тому, я думаю, зараз прийде час, бо... Ти знаєш, це точно як з піснями про війну, коли вже їхній
їхня кількість перевалила за овер забагато, знаєш. І коли... Ну, тут ще питання якості, знаєш. Типу, залишиться 3-4. Ну, звичайно, при такій кількості не може бути рівень якості високим. І, відповідно, коли один не гляне, одні пісні, певний момент так і було. Особливо там якийсь 22-23 рік, це вже too much. Ну, не знаю, знаєш, от я... Ми маємо споживати і не тільки про війну, знаєш. Війни і так багато всюди. Ну, дивлячись, де я був, я в Європах ваших, знаєш, щось там нема війни. І наші приходять з Джеками і кажуть, перекладай. Я кажу, кому перекладай, показують. Я кажу, мать, ти його виховала, ти його далі з ним веди. Тому і, до речі, в Європі цікавляться дуже все чітко. І, час, знаєш, так, типу, їм цікаво, ця література не про війну, власне, там, а що там такого більш цікаво почитати. Yeah. І знову, мені як автору це приємно, так, тому що ну, десь воно туди їде. А з другого, я розумію, що це сибиритство і це тільки прямий наслідок цього. Ось. Але, тим не менше, ми тут, ми в цій всій бульбашці живемо. І те, що ми цим цікавимося, це вже дуже крутий показник, я вважаю, треба продовжувати. Я закликаю, до речі, інших авторів, літераторів писати все-таки про, ну, може, не тільки про рок-музику, дайте книжку про Скрябіна нарешті, нормально. Там, ти ж розумієш, от, ми, от, я чому назвав брати Жабякін, бо це Жаба Гадюк. Типу, ти ж розумієш, що куди не прийом культовий гурт, ти попробуй їх всіх збери, щоб вони не пересварилися, бо там Піпа не спілкується зі скрипкою 40 років, там тот не... Скрябіна там ще страшніше кладе. Не влізайте там, будь ласка. Слухай, ні, я не про себе, я кажу, я знаю. Я теж спілкувався з людьми, там вони всі між собою, хтось відпав 20 років назад, хтось 30, але автор, задача автора полягає в тому, щоб зібрати незалежно від того, чи хтось спілкується, а всі пазли докупи. І ти виступаєш незалежним спостерігачем в даному випадку, який бере на себе певну відповідальність. І потім найся діє Божа воля. Якщо вони там будуть бігати і далі сваритися, мені, для мене це не має ніякого значення, абсолютно. Моя задача була скласти це все докупи, але так, щоб це було цікаво, весело в певному сенсі і змістовно. Я просто, знаєш, я теж бібліофіл, як назвав, да? Я про Скрябіна знаю багато всього, і, на жаль, я думаю, не вийде випустити не бронзовіючу історію. Тобто не вийде показати якусь мову, бо було дуже поганих моментів, дуже прибагато, тому ми про знаємо про партію регіонів, але було багато дуже неприємних речей, і як тільки хтось заговорить, то, звісно, сім'я скаже, ми даємо право вєта. Тобто все одно буде бронзовіла історія, що його вбила там хтось там в СБУ, ФСБ, марсіани. Ну, типа, так. Нехай буде, слухай, це нормально. Я маю увазі, що може не вийти, і знаєш, от як у тебе, що всі трушно розповідали, і там ніхто нічого не спитався своєї молодості. Ну, там є не дуже світлі моменти. Я маю увазі, що вони є, там розумієш, що будуть. Ну ти розумієш, про що це буде, слухай, бронзова історія. Я коли починав книжку, я мав розмову з Фразенком, є такий чувак, він зараз в Штатах. Він робив фільм про поетів, і він робив фільм, власне, про Чубая Грицька. Ну, є там один такий момент, дуже неприємний, насправді, просто на нього наїхало КГБ і змусило його, по суті, здати своїх друзів. Ну, друзів-літераторів, поетів. І він нічого не міг з цим діяти, він був молодою людиною, його просто, ну, просто взяли в оборот, грубо кажучи, і психологічно затиснули. І після цього все, він вже не писав, він вже зламався і він згодом помер. Помер в дуже молодому віці, там 30 років, щось таке. Ось. І була дискусія дуже гостра. Власне, коли він показав просто змонтований фільм сім'ї, вони сказали, ну, чувак, ну не може, ти не випустиш його, ми не дозволяємо, знаєш. А він ризикнув, він, типу, сказав, сорі, ну, бо це дійсно правда, і тут немає чого приховувати. І нічого не сталося, небо не впало, не перестали видавати, не закенсили ніхто Грицька чи Боя геніального поета, так? Це просто частина цієї історії. Трагічна, але це правда. І це була такою була реальність. Так само, як знаєш, зараз, наприклад, взяти тексти Кузі, є такі ідіоти, які, наприклад, кажуть, а що він там співає, що морду наглою робив твою аж до крови, чи там 117 стаття, це ж чиста мізогінія, знаєш. Або, допустимо, якісь там ще там. Знаєш, ще просто людина читала книжку, але деякі там речі, правда, дуже дивні з Кузьмінським пов'язані в плані 17-річних жінок. Зрозуміло, про це потім. Ви про це самі сформуєте, але так, дуже багато таких історій. Я маю на увазі, що я розумію, про що ви говориш. Є багато поправок на часові рамки, на епоху, на... Слухайте, друзі, ми пам'ятаємо, які ми були 90-ті роки, які 80-ті навіть частково. Це була зовсім інша реальність. Це всю реальність була інша. Тому
це потрібно завжди враховувати. І хто не наважиться, хто не ризикує, хто це завжди переживає і боїться, ну нічого не буде. Якщо ви будете писати компліментарну літературу, то ми будемо просто, знаєте, це називається мило. Рожеві окуляри і таке інше. Телемарафони. Про рок-зірок, до речі, треба писати гонзо, в гонзо-стилі. Літературу таку дуже люблять на Заході. Кіно таке теж, до речі, у нас немає такого кіно. До речі, зараз непоганий фільм вийшов, «Божевільний» називається. Я все хочу сходити на прем'єру. І не на прем'єру, мається на увазі, в кінотеатр. Поки він ще йде, я вас теж закликаю, тому що фільм, до речі, скоротили в показі. Знаєте, через що? Через те, що відвідуваність низька. Просто не ходять українчики на українське кіно. Але ходять з радістю на всякі фуфло, там, на Дедпулі, все. Може, старі люди, все, ви зараз розповідаєте на кухні двох стариків, ой, ходять хлопці, ходять на Дедпулі. Але ні, це актуально. Ну, зараз Єрмчука ж ходили, були аншлаги, на 20 днів в Маріуполі ходили люди, тому, може, питання, що немає бюджету, що бюджету немає на рекламу. На багато фільмів не ходять, ти ж сам знаєш. Так, тут в Відьму ходили. Нещодавно, я ходив. В тебе, я бачив, в пості був фільм про цього, про військового. Про Да Вінчі я був один. Про Да Вінчі. Що там в залі було? Один я був. Ну, один був, Сашко. Але я купив 4 квитка, але якщо хочете, дорогі. То друзі, я купив, щоб сам в купе бути. Бо в Златі, там дивіться, у нас я тебе скажу трошки дорогу, чи так? У нас є 3 кінотеатри. В Златі ти маєш купити, щоб почався... Вау! Чи що? Це ще рідне місце. Це чудово. Я думаю, тут. 4 квитки треба купити, щоб в Златі включили фільм. 2, щоб в прем'єрі. І 2, щоб в цьому, в ефірі. Але буває так, що приходиш в прем'єру кінотеатру, каже, а можна ти сьогодні не будеш дивитись фільм? Я кажу, купи 2 квитка. Ні, не хочу додому, будь ласка, відпусти мене сьогодні. А вони ж не знають, будуть, що прийдеться 2 години сидіти дивитися. Так, да. Да, ну на Зарі Ручка було забитий зал, да, і на Каратопську відьму було досить багато людей. Але питання, що, мабуть, скоріше, це не вистачає бюджету, і, на жаль, у тебе є досі цей оріол, поки там якийсь блогер не скаже, я не піду. От на Бучу, наприклад, теж ще сиде фільм Буча, я не певний, що там теж валиться зали. Але паралельно йде інше кіно, і там, звісно, валиться зали. І так, на жаль, потім проходить 20 років, і ми кажемо, чого немає українського кіно, чого українські музиканти розпадаються, бо ніхто не ходить. Ну так, повертаючись, до речі, до такого рок-н-рольного кіна, ну, було б круто, звичайно, побільше. Музичного кіно мало. Це, що про Скрябіна зняли, наскільки я знаю, там сильно перекрутили сюжет. І... Давай не буде, будь ласка, наче знову інсульт почнеться. Це ж, будь ласка, хто дивиться, як люди просто витримують цього. Але це хоч якийсь кривий, але початок, плюс-мінус, знаєш. Я думаю, це кінець для мене, що якось зі сім'ї мені було просто погано фізично. Я перший був в кіно, коли мені було фізично погано. Давай ти спродюсуєш якийсь наступний фільм про Скрябіна, але правильно. Та вже окей. От ще одну таємницю відкрию. Ті, хто знімав Назарія Жемчука, буде знімати фільм про Скрябіна. Бачиш, як я вже в правильному напрямку занюхав? Про Вакарчука? Я нічого не казав. Я просто тобі голові йде. На останок... Ні, це я, до речі, знаю. Джон казав, що вже щось робить. Так, да, щось є. Я згадав просто історію, що на одному концерті я все ж таки побував. Це було в Палаці спорту, коли вже після смерті Кузьмінського у 2012 році вона зібрала знову на Палаці спорту. І я пам'ятаю, просто почув слово Вакарчук. Я коли слово гадаю Вакарчук, я зразу гадаю одну людину. І, концерт іде класно, там Ляпіс ще тоді нормально виступав в Трубіцької, там і купа гуртів, Айдамаки останній концерт разом дали. Просто перкалаво, що чудовий трибют, абсолютно. Просто розвал. Даха браха починає. Міско, до речі, тоді співав. Міско забув слова другу в куплета і так переживає гих за як за рідного сина. Я вчора забув слова якраз пісні. Будь обережний. Чого? Ну, ти мертвим півня? Ні, так я знаю, тому і забув вчора. Так от, і все, все класно йде, все розривало, все, гадюкини, там 12 тисяч людей. І зараз вийде Святослав Вакарчук. 25 хвилин ніхто не відбувається. Просто все поміняли, виходить Вакарчук. Повільно йшов. Дуже повільно, просто йшов з Любицької. Ви ж не знаєте, як Вакарчук пішки голо йде до концерту 25 хвилин, тому він затримується. Ніколи 2 години йде, він не знає, скільки він буде йти, просто це кожен раз. Але це у нього фішка така, він просто сидить в гримерці. Йому кажуть, іди, не піду. Треба напруга була в залі. Це почувала скрипка, вийшов з Вакарчук, казав, вибач, у нас тимчасова затримка була. Виходить, заходить до скрипки, я теж не піду, що я бачу, ти ж хочеш, щоб 20 хвилин було, щоб вернуться в гру. Ти не розмовляє, ти ж... Ну як не прийшов, не розмовляю.
Думаю, ну багато. Я ж на справа співати буль-буль-буль. Ні, він так і розмовляє, що сяхнув в Парижі чи що. Так от, він йому сказав, так, Олег, не вийобуйся, йди, будь ласка, на сцену, ну, Вакарчук у нас один такий, так, і він правда вийшов, просто чувак 20 хвилин просидів в реверсі і просто напруг. І я тобі раджу, зараз ми вже будемо далі закінчити, починати закінчити наш концерт. Давайте поблагодаримо Юрію, дякую, що він приїхав. Друзі, ще раз дуже дякую всім. Дуже цінно, що сьогодні повний зал. Слухайте, класно, приємно. Так, в Дніпрі, наприклад, було майже нікого. Ну, так, ви ж знають, куди йшли. Дякуємо також нашим музикантам Віталію, Сергію, Олегу, Артему. Поблагодарю прекрасним артистам, передам вже Дякіним. І я тобі наостанок просто я дуже люблю, коли ви всі не заснув. У нас колись, вибачте, на Саранську рік років 13 назад, коли ми були з Народним театром Судогоробчик, у нас хтось починав говорити голосом Януковича, і ми 2 години не могли заспокоїтися. І от коли я починаю говорити Олегом Скрипку, я просто не можу зупинитися, бо якщо ти будеш робити про нього концерт, я тобі один відкрию секрет, можеш зробити всі пози його після... Не буває, ти що, це ж наша аудиторія. Я просто, ну, я Олега люблю дуже сильно, бо там не знаю, що там в голові відбувається. І в якийсь момент він виступає в Стереоплазі, концерт, просто баян рветься, рок! І ти в якийсь момент, хоп, а тепер давайте поговоримо про Україну. От саме в такій позі з баяном, так, після цього там, знаєш, ти бреду ядити, де баян, нога літає, там, хоп-хоп-хоп, і бух-бух-бух. А тепер давайте поговоримо про Україну. Так що, так, якщо хочете, це обов'язково. Знаєш, що мені нагадало історію з Червоної рути 89, розказували теж чуваки, як там сильна злива була, яка, знаєш, грім, гримить, все трясається навколо. Відкриваються двері і заходить якийсь чувак і каже, мені хтось сказав, що тут хтось на Україну гнав. Хто тут на Україну гнав? А? Ми не знаю, знаєш, ну це було несподівано. Хто тут на Україну гнав? Блін, ну раз уж ми відкрили цей портал, остання історія. Саша Пономарьов, хто знає, на Таврійських іграх був такий фестиваль. Надіюсь, він колись повернеться, хоча, на жаль, вже не повернеться, бо вже нема того водосховища. Але Пономарьов завжди був російських артистів, коли вони приїжджали там на кораблі. Кожен рік. Він боксер. Так, да, він руки вверх побив. Він побив Андрія Губіна. Якщо Пономарьов когось не побив із російських артистів, значить цей фестиваль не було, бо у нього кожен раз день народження було на фестивалі. І один раз приїхав гурт NSYNC, кому за 20, ви не знаєте, що це. Це BTS зараз і Backstreet Boys 90, це другий гурт. Ну реально NSYNC — це просто розрив, це просто 4 таких ж самих красивих хлопців, які гарно танцюють, гарно співають. І ось вони приїхали. І там один із них там «Fuck, fuck, what man, fuck», не як вони всі американці розмовляють, «Fuck, man, one, fuck». І вони виходять на таку, ну там на, як це, на кораблі, там де нема даху, на кораблі, корма. Виходять на корму, а там де народження Пономарьова, там всі моделі, всі артисти, з ним то все. Чуваки підходять такі, «Hello, man, what the fuck you are, man». Починають їсти, Пономарьов щось у Кузьма стає поруч, і Кузьма каже, ну, і Пономарьов каже, «Слышь, вони щось на Україну пиздять». А Кузьма щось вже такий п'яний, він каже, походу, так. Да. І вони підходять, а Пономарьов, як хмельницький чувак, ви що, що ви, що ви, хто такий? Він англійською не знає. Хто ви такий? Це моя їжа, що ви себе прийшли? Ось хтось кликав, а ну йдіть. І він так і каже, пизде, що про вони капці позивували, не стрибали з корабля, ці NSYNC, що прям капці свої гумові позивували, не стрибали, і вони завжди, вони, коли бачили Пономарьов десь проходить, він просто закривався в каюті, да. Отаким чином ми закінчили презентацію книжки «Братів Гадюкіних. Історія Пономарьова, який бив американський гурт». Несподіваною особистістю, звичайно. Так. Ну зараз ми закінчимо продовжувати концерт братів Жебякіних. Це наш перший останній концерт. Дякую, що так багато людей прийшло. Дякуємо ще раз Юрку. Я нагадую, що книжку можна буде придбати після концерту. Ми зараз закриваємо 2 пісні, потім я проведу аукціон, ми закриваємо ще одну пісню. Нагадую, що ми сьогодні, ну, по-перше, ми робимо культурну історію про Дрогобицький край, бо в клубах немає музичних просторів. Не в Рихтичах, не в Меденичах, не в Стрию, не в Бориславі, навіть в Трускавці. Навіть в Трускавці нема. Тільки у нас є музичний простір, де ми можемо приходити, робити щось таке і все таке. Да. Дякую вам, що ви це підтримуєте. Це дуже важливо для нас і наша команда. Я не буду її перечисляти, вона дуже велика. Я дякую всім, але дякую більше Сергію, пану Сергію, пану Віталію, пану Олегу і пану Артему.
Джерналом собаки. І Мері, і прекрасний Джерналом, і просто Олег. Олегу держи, до речі, перший концерт, і вже у нього приходять з цими, з плакатами, так. Да. Що ще хотів сказати, так. Да. На 17 листопада, якщо хтось захоче, там залишилось 20 квитків, будь ласка, приходьте на сусіди стерплять. Буде дуже сумно, якщо вчора вони виступають в Києві 1200 людей, а в другому через тиждень буде 40. Ну давайте, щоб це було 60, щоб приїхали прекрасний миколаївський гурт. А 23 листопада чекаємо на гурт «Назва». Я думаю, ви знаєте, хто такий «Назва». Це хороший проект, тому всіх чекаємо 23-го. Да. Ну а зараз ми запіваємо пісню після всіх історій про тюрму. Звісно, класно заспівати пісню «Дупа Джелізової». Улюблена пісня пана Олега Моха, який скривається за Олега головою. Да. Можете танцювати і що хочете робити, але це регі, да, тому ну, спробуйте, під регі можете танцювати. Да. Дякую, поїхали, брати Жабякіни, перший останній, да. Ми настільки дорогі гурт, що у вас є 6 пісень. Співаємо, ми говорили часто про людину, яка хоче говорити про Україну, тому як вже не заспівати пісню. Бо ми пройшлись по всім вершкам сьогодні українського рок-н-ролу і не тільки, тому пісня Олега Скрипки і гурту «Воплі від Аплясова», яка написав, називається «Денс». Давай день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморили спрацювати.
вогні, яскраві блищуть лампи. Ходи люди на вечір у клуб, там будуть танці. Та-та-та-танці. Та-та-танці. Та-та-танці. Вспомінають цілий тиждень. Багато є балячок та думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Запрошує нас у клубі танці. Та-та-та-танці. Веселі, добрі, бодрі танці. Та-та-та-танці. Хлопці, зручіться зі мною, хоч ви тримали цей зал, вже проведемо останній аукціон, як обіцяв, з прекрасними цими хлопцями. Після концерту у вас є прекрасна можливість спалити кацапську форму, але перед цим у мене, о боже мій, от, якщо в мене болить рука, це грижа, вибачте. Давно хотів поділитися, 2 години. Це Юрко Жаровель. Ви знаєте, багато хто вас знає його як вокаліст гурту Атвіта, але багато вас знає як людина, яка намалювала ці прекрасні роботи. Ви бачите в Фейсбуці, багато інших речей. Це 2025 календар. Тут є Іван Франко і багато різних людей. Це він сам малює. Тут є підпис Юрка Журавля, який я вкрав на мертвопівня 35-річчя. Ну, не вкрав, він мені подарував, да. Він написав «Україна понад усе», розписався. Юрко Журавель, це на 2025 рік. Тобто є надія. Це календар надії, да. Тут, ну, це дуже крута робота. Він кожен рік пускає, кожен раз їх робить гарні речі, дуже багато збирає на Збройні Сили України завдяки цим календарям. Тому це предостанній лот. Останні лоти ми після зі всієї банди на сцені йдемо з вами палити кацапську форму, а це календар на світле майбутнє. Давайте. 500 гривень стартова ціна. Хто готовий придбати цей календар з підписом Юрка Журавля? Просто неймовірні картинки. Я все розкажу. У мене такого немає. Росія розпродав? На жаль, так. Хто хоче придбати цю розкішну роботу просто і повісти у вас вдома, в лабораторії, в квартирі, в готелі, я не знаю, де ви живете. 500 гривень раз, 500 гривень два. Я розумію, що він важкий, він великий, але повірте, така важка робота цієї речі. 500 гривень, 500 гривень раз, 500, 600 гривень раз, 600 гривень два, 600 гривень два з половиною. Тому що, може, лірична історія спровокує вас. Дати ще 50 гривень, будь ласка, все на 50 гривень. Це дуже мало. Це, ну, певно, що за 50 гривень ми додати більше, це стоїть 600. Але 650 звучить набагато краще, ніж 600. 600 гривень раз, 600 гривень два, 600 гривень два з половиною. 650 гривень раз. Добрий вечір. Все-таки романтична музика від пана Віталія працює. 700 гривень раз. Та-да-да, ще піанінка, дай, будь ласка, Сергійко. 700 гривень раз. 700 гривень два. За роботу, яка в нас веде вічність. Це роботи ми всі повернемо, а роботи, яка журавля, ні, можливо. Але як це перевіриш? Як це перевіриш зараз, коли ми не можемо подивитися, через що буде через 20 років всі ми з нами? Мені буде вже 55 років, а вам, я не знаю скільки, 700 гривень раз. 700 гривень два. 700 гривень два з половиною. Як ви бачите, ті, хто працює над клубом, мало того, що працюють безкоштовно, ще влітають в мінус, тому що вони свідомі люди, вони донатять, я дуже вдячний за це. 700 гривень раз. 700 гривень два. 700 гривень два з половиною. Юлія, я тебе вітаю за 700 гривень, цей прекрасний календар. Я надіюсь, ти не продовжує всі календарі, які у тебе є. Ваша за 700 гривень. Ваша прекрасна Юля. Кидаю сумку, так, кидаю сумку, так. Ну і останній лот, це... Мені часто присилають форму, і тут перейшов конфуз. Кажу, Саша, продай костюми. Я кажу, окей, і присилають мені оце.
Що ти говориш, що мені з цим робити? Я знаю, що з цим робити. Ми спалимо з Юрком, з Артемом, з Сергійком, Віталіком, з Олегом. Вийдемо з вами, запалимо цю радянську форму за донати. Зберемося такої компанії, повірте, з групою брати Жабякіни, ви ніколи цього не зробите. Стартова ціна за цей лот. Всі підуть аж додому, поїдуть, а ви зберетеся, ми станемо в колі, біля сміттєбака оцього, да. Може прийде поліція, а ми скажемо, ми палимо радянську форму за донати, він скаже, ви приїжджайте. Стартова ціна, це хороший лот, це... Ну, ми дуже, знаєте, дорогі гурти, і тому 50 гривень. Хто готовий з нами спалити після концерту? 50 гривень раз. 70. 70 гривень раз. 100 гривень раз. 120. 120 гривень раз. 100... А? 50 з кожного? Ні. Можливо. 150 гривень раз. 150. Так, о, я бачив, паночка хоче ще попалити. 200 гривень раз. Правильно, з дитинами палити радянські форми – це набагато краще, ніж без дітей. 200 гривень раз. Слава Богу, навіть, надіюсь, навіть вони не дізнаються, що це таке, да, Радянський Союз. 200 гривень раз. Але палити Радянський Союз навіть така маленька херня, як ця сорочка, рубашка, як вони казали. 200 гривень раз. Навіть, блядь, яка ж у них мова хуйова, я вже їх говорив всі 20 років, а? Рубашка, блядь, на сорочку. Рубашка. Рубашка, блядь. Одень рубашку, блядь, вибачте, блядь. Одягни сорочку. Ну, красиво звучить. Одень рубашку, синок. Блядь. Як можна було це робити 25 років життя? Рубаха парень, блядь, господи. Фу. Господи, да. Да, ви другого пишетеш на пінці. Я з вас 2 роки живу. У вас Лесь Українки школа була російськомовна. Лесь Українки російськомовна школа. Господи, прости. 200 гривень раз. Да. 200 гривень раз. Четверта школа. Що? Хто це за мільярдер такий? Роман, 400 гривень, раз. Господи, людина мене возила сьогодні цілий день. 400 гривень, раз. 400 гривень, два. 400 гривень, 2,5. Зоряна. 500 гривень, раз. О, як же люблю люди платити сорочку. Я знаю, люди люблять донатити. Тому, блін, Зоряна ще свої збори, і от людина донатить, так от ловко виходить, такий круговорот волонтерів в природі. 500 гривень, раз. 500 гривень, два. 500 гривень, 2,5. Наче Роман і Зоряна мої друзі, але моїх друзів розумів і ворогів, і прощатиму за 500, ми спалимо з тобою, за 400, ти теж такий, що ми з тобою спалимо, я вас всіх запам'ятав, і за тобою, малий, за 200 гривень, ти теж спалиш, ви всі підете палити цю сорочку, продано за 500, 400, 200 гривень, дякую, 1100 гривень, продано, тут є десь QR-код, дякую всім, я потім ще, як завжди, продам свій одяг, бо, ну, треба продавати все, що в мене є. А зараз, ну, і логічно, що книжка називається «Все чітко», тому це один із перших хітів гурту «Брати Гадюкіни», тому логічно закінчити нею, да. Тому, брати Жабякіни, заспівайте пісню «Все чітко», щоб ви так хорошо перезійшлися. І нагадую, що потім Юрі можна підписати, купити книжку, тому підходьте, не стидайтеся, у нього там просто 140 тисяч книжок в маленькому рюкзачку. Дякую вам всім, хто прийшли. Підписуйтесь на Бігме Дрогобич і для вас на презентацію перша в Україні, перша в Дрогобич, презентація книжки «Все чітко» «Брати Гадюкіни», авторство Юрка Рокецького. Поїхали. Кохана, я здалека бачу. Кохана, перша ти червоне.
Шабякіна, це був наш прощальний концерт. Дякую, да. По вашій області, пане Сергію, пан Віталій, гурт Мері, пан Олег, Металіка, Артем Дрюжиков, гурт Жена Собаки, Юрко Ракецький, Мертвий Півень, Green Silence і автор книжки про Сергія Кузьмінського, братів Гадюкіних, заради яких ми зібралися тут. Мене звати Коломан Олександр, я робітник культурної процесії. Все сказав. Дякуємо, друзі, усім, хто прийшов. Дякуємо, Сашко. Спасибі. Ще раз вітаємо із відкриттям цього чудового місця. А ще побачимо. А ми не вміємо її грати, вибачте. Да. Але ви можете включити його в наушниках і послухати оригінал «Наркоман на городі». Да. Бо ми не готувалися. Ми, брати Жидакіни, співаємо тільки 6 пісень. Все, це наше кредо. Ми виступаємо один раз, і це останній раз завжди. Да. А, і це, до речі, не, скажімо, не комерційний проєкт, просто так, для рамочки, а більше просто джем. Але якщо ви хочете, щоб Юрко щось чуть-чуть підзаробив, щоб щось цього, ви можете підійти у нього, купити книжку і прочитати дуже класну історію. Тому підходьте до того, Юрко стане отам, я йому дам чорний маркер, він зразу може вам підписатися. А я, як завжди, ви підходите до Юрка сюди, хто хоче придбати, а я, як завжди, допродаю те, що в мене є. Дивіться, годинник з Дрогобича. Я вже продав по всьому світу 70 годинників. Якщо хтось хоче придбати годинник з Дрогобича і прийти в ОТБ, де стоїть, а ну дай мені щось таке, Сергій, таке своє, як ти любиш, джазове. Дивіться. Є така паночка Оксана, вона живе в АТБ, вона живе біля АТБ, працює в АТБ. Там є така спеціальна річ, яка називається годинник, і продається, де. І кожен раз я не купую, кажу на аукціон. І якщо ви хочете придбати, прийти до пані Оксани, сказати: пані Оксана, на концерті Гадюкіних презентації «Бігме» я купила, або купив годинник зі сцени і прийшла показати, що я в братстві людей годинників, які купували у пані Оксани. Стартова ціна годинника, я купив за 700, але я продаю його за 600. То готово купити годинник, поки ви там, пані Юрію, приспустите. 600 гривень, вона вся стартова ціна, давайте. Такий красивий синій, він проказує неправильний час, бо я не знаю, як його налаштувати. Всього на все 600 гривень, це взагалі не гроші. Колись було, можливо. Всього на все 600 гривень. Ладно, я пойму, ви просто запам'ятаєте, я все одно продам. Рано чи пізно я продам. Я бачу з піджака, який ви саме Юрко Ракецький, давайте. Стартова ціна 10 гривень. Хто готовий купити піджак, на якому я був на другому концерті прекрасного закладу «Бігме»? 10 гривень. Що? 20 гривень раз. Дякую. 20 гривень. Тут розписався просто Олег, він хоче забрати свій відбір. 50 гривень раз. Розкішний піджак з секонд-хенду. 50 гривень раз. 50 гривень два. 50
50 гривень, 2,5 його. 100 гривень, раз. 100 гривень, 2. 100 гривень, 2. 2,5. Продано, Олег. Твій піджак тепер твій. Дякую тобі дуже. Світерок з фестивалю «Бардак». Я був в такий харківський фестиваль короткометражного кіно. Він називається «Бардак». А? З мухою ззаді, звісно. Стартувався цей прекрасний светер. Я збираю до останнього клієнта, так. 10 гривень. Хто готов купити красний світерок «Бардак». Коли ви побачите, може, Василя Байдака десь, то можна сказати, що це те ж саме. 10 гривень. Хто готов купити класний світерочок? 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень 2,5. Продано за 50 гривень. Дякую вам дуже. Будь ласка, забирайте на здоров'я. Шорти. Я ледь в них вліз. Я колись в них влізав, нормально, повірте, але стартова ціна 10 гривень. Хто готов взяти класні шорти? Вони які брюки. 10 гривень раз. 10 гривень два. 10 гривень 2,5. 20 гривень раз. Ти ж не влізеш ніколи в житті, Роман. 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень 2,5. І вітаю, твої шорти прекрасні будуть тепер. Можеш як їх на руку просто одягати, наручники просто. Продано за 50 гривень. Красивки, красивки. Я просто знайшов випадково, переїжджав в нову хату, тепер живу на площі ринок. Неймовірні відчуття прокидатися під колокол кожен день, да, під дзвони церкви. Стартова ціна за ці жовті кросівки, які купив 2 роки тому у пана Романа на ринку. 10 гривень. Хто готов придбати? 10 гривень раз. Ти збереш мене скоро повністю. 10 гривень раз. 50, я тобі відчуваю, да? 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень 2,5. О, боже мій, кросівки продано. Забирай, будь ласка, я не знаю, що ти будемо робити, але продано за 50 гривень. Да, бачите, всі, хто працює безкоштовно, їх має ще саме купують потім мої речі. Правильно, коли я помру, зробити музей цього кіна. Годинник з другого вечора. Добрий вечір. Тема пані Оксани. Так от, цей годинник, він з одного боку він дешевий, але з іншого він такий дорогий. І всього на все 600 гривень, і це донати, це пам'ять. Це, ви можете просто достати батарейку з нього, і він завжди буде показувати час, коли ви його купили. Тобто ви назавжди запам'ятаєте цей момент. Всього на все за 600 гривень. Хто готовий придбати цей годинник, який купили за 700? Ви можете повернути пані Оксані і заробити ще, скажу, що він не працює. Це, я вам такого не казав. Всього на все 600 гривень. Такий красивий, синій будинок. Ви можете з ним пірнати на 8 метрів. Я не знаю, навіщо вам це, але якщо ви захочете пірнути, то як ви знаєте, що ви пірнули на 8 метрів? Бо у вас буде годинник. Бо якщо пірнете на 9 метрів, він перестане працювати. Тому всього на все 600 гривень. Не переживайте, що я не давлю, не тисну на вас. Я знаю, що його подам просто в іншому місці, просто іншим людям. Тобто просто, ну, останні можливість просто його. Я вже одягаю його назад на руку. Я одягаю його назад на руку, це означає, що більше ніколи на вашій руці він не буде. Я вже буквально вже просто його застібаю. Коли його застібну, все, просто поїзд відійде назавжди. На жаль, у вас це останній шанс, це останній шанс. Нічого. Я розведу на це публіку «Лотекс Фауни» рівно через 4 дні в місті Полтава. Дякую вам дуже. Це був неймовірний вечір, дуже дякую вам. Палі форми підійдіть пізніше, я вас запам'ятав, зорі рана, цей мужик Роман, забирай шорти. Це був мій 293-й аукціон, да. Дякую вам дуже, я просто фіксую. Дякую, пане Сергій, це було неймовірно. Це поїхало зі мною далі. Я хочу, не треба. Так класно, коли ти весь свій клуб, коли ти можеш роздягатися. Забирай, іди сюди, що я... Вибачте, блін, я так тут. Інколи мені здається, що я розстаю смітникарем, але мені прислали просто ящик жіночого взуття. Кажеш, Саш, можеш продати? Я спробую. Дивіться, яка розкішна річ. Просто мені цілий ящик такий речі. Розмір 37. 37 розмір. Хто хоче... Дивіться, остання можливість, вибачте, що я в трусах, я просто забув про туфлі. Хто хоче такі історії, це серйозно, це хороші туфлі. У мене просто ці ярщики, я не знаю, що з ними робити. Годинник я сам купую і продаю, а тут просто прислали мішок. Якщо хтось хоче цю розкішну штучку за 100 гривень, будь ласка, не стидайтесь, 100 гривень всього на всього. Я розумію, що ви зараз попадаєте на хмельницький ринок, тільки що був класний концерт, все чітко, і зараз стоїть голий мужик в трусах і продає
Жіноче взуття 37-го розміру, яке виглядає огидно з одного боку. З одного боку це дуже огидно, як і голий мужик, і як і туфлі. Але, чи мешти, але 100 гривень, заберіть, будь ласка. А не просто цілий мішок цього. Хто хоче собі класний 37-й розмір. Просто будете щеголяти, я не знаю, де в цьому можна щеголяти, але... Можна була якась вечірка саме хуйових туфлів жіночих, і вас, ви будете готові до цього. У вас будуть погані жіночі туфлі. 100 гривень у нас. 37-й, класний розмір, просто реально. Я би сам носив, у мене 41-й вже. Добре, я, як і годинник, поїду на латексфауни. Мої туфельки. Дякую вам всім ще раз, всім до побачення. Бувайте здорові. 17 листопада чекаємо вас тут на сусіди Терпі. Це дуже популярний гурт з міста Миколаєва, тому до зустрічі. Залишилося у нас 30 кроків. Дякую, Сергій. Дякую.